Вже 5 років, як дніпрянка Юлія Нумур сіла за кермо двоколісного. Обично я завжди їжджу по правій полосі, тому що мені моя життя дорожче. До цього водила тільки автівку, і хоча велосипед обожнює, впевнена, їздити на ньому у Дніпрі – те ж саме, що бути камікадзе. Тому радіє, що велосипедистам відтепер офіційно дозволено рухатися по смузі разом з громадським транспортом. Дуже опасно велосипедисту об'їжджати транспорт по второй полосі. Коли автомобілі у нас поворачують направо, то вони просто не обращають увагу на те, що справа буде їхати велосипедист, який буде, в свою чергу, їхати прямо. Либо були б обов'язково везде нарисовані велодорожки. А так, ну, звісно, тільки, ну, общественний транспорт, тільки крайня права полоса. Радість дівчини пов'язана з нововведеннями ПДР, які діють з 25 листопада 2020 року. Вони стосуються більшості учасників дорожнього руху – і водіїв, і велосипедистів, і пішоходів. Велосипедисти мають право рухатися смугою для громадського транспорту. А пішоходам, які ходять проїжджою частиною чи узбіччям в темну пору доби або в умовах недостатньої видимості, треба використовувати світлоповертальні елементи – стрічку, наклейку чи жилет. Переглянути правила правоохоронців, за їх словами, змусили не лише євростандарти, але й сумна статистика. Ремені безпеки – це майже 320 тисяч випадків, коли ми тільки за цей рік притягували до відповідальності за це правопорушення. І у випадку з саме пішоходами понад 160 тисяч притягнень також. Торкнулись зміни водіїв таксі. Якщо раніше в місті непристібнутими їздити можна було і пішоходам, і водіям, то тепер зась. Нині кермувальників таксистів зобов'язують забезпечити ремнями безпеки і задні сидіння. Ми вирішили перевірити, наскільки наші дніпровські таксисти дослухаються до нововведень. Для цього ми скористуємося їх послугами, але вже без присутності нашого оператора. Для цього я викликала звичайну службу таксі, спеціально сіла на заднє сидіння. Пасок безпеки, за словами водія, на ньому є, але... Так. Є, звісно, таке не під чехлом. А чого не під чехлом? Я просто чого страшного, я просто знаю, що зараз вже ж нові правила ввели. А я там у кого шашечки? Стимулювати дисципліну таких учасників дорожнього руху, як наш таксист, поліціянти сподіваються штрафами. Однак, поки невеликими. 51 гривня передбачено штраф, як для саме от пішоходів, які порушують правила дорожнього руху, так і у випадку непристібання ременя. Однак відомий експерт з ПДР та адвокат Вадим Володарський вважає нововведення позитивними як з точки зору дисциплінарності, так і тому, що вони трохи збавлять пил пішоходів та велосипедистів. Адже ті й інші вважають, каже фахівець, себе завжди правими на дорозі. Практика, коли при наїзді на такого пішохода в сірому водителя будуть признавати все-таки невиновним, це один із ключових моментів, щоб не було цього відчуття у пішоходів, що вони апріорі праві по відношенню до водителю, що б вони взагалі на дорозі не робили. Якщо ось така практика розпространиться, ну, це, безусловно, само по собі буде позитивно. Експерти стверджують, ще зарано говорити про переваги системи штрафування порушників та наповнення держбюджету. Найважливіше зараз – це коректно фіксувати кожне порушення. А такого механізму поки не існує. Руслана Козиряцька, Василь Самовар, Олександр Вернигоров та Сергій Язовських. Опен'юз, телеканал «Відкритий».